Поляці в контексті. Пан Олександр пове вже в лоше і поляці, то Барса подобна в сенсі, як Гарибальді створив в лоше Італії. Так потім, ну, оповість. Так ось, я вам скажу, Гарибальді після того, як створив, як об'єднав Італію, він сказав, зараз ми створили Італію, тепер будемо створювати італійців. Гарибальді повідомив, що зараз ми створили в лоше, зараз Бенджеми творить в лоху. Так само рівніш створена Польська, але зараз ми разом з польським, з поляками, нормальними поляками, творимо тих поляків. Так само, як повідомив Гарибальді, то саме, що кричав маршал Пілсудський поляць.